Найбільш вразливими до погодних умов є гірські райони Закарпаття, Рахівщина в тому числі. Внаслідок природних вибриків тут місцеві жителі неодноразово залишалися без даху над головою, в прямому сенсі слів, а деколи навіть і без будинку. Так сталося і під час червневих зливів і паводків у селищі міського типу Ясіня. Тоді найбільше постраждала родина Суйчук, що проживала в урочищі Ропша. Нещодавно євровідремонтований будинок просто знесло в результаті зсуву ґрунту. Про постраждалу сім'ю ми вже розповідали раніше. Тоді пані Людмила та пан Іван зверталися по допомогу. Ми постраждали від сувого ґрунту, який пройшов 26 червня цього року. Ми залишилися без будинку, без землі. Втратили все майно. Дуже прошу всіх допомогти. Так, ми купили будинок, зняли будинок. Тобто, так як я знаю, на виплату. Треба 30 тисяч доларів. Нам тільки виділили 300 тисяч держави, які виділяли все. Все, і на цьому кінець. Ніхто мені більше нічого не допоміг. Як нам далі жити? Жінка і чоловік були у безвиході. Навіть не можна уявити, що відчуває людина, втративши все. Пані Людмила каже, навіть не так би було боляче, якби хата згоріла, адже тоді б залишилась земля. А в цьому випадку ґрунт в урочищі продовжує сунутися і надалі. Там утворюються озера. На складній ситуації родину Сойчак підтримали небайдужі односельці, а рідні дали прихисток. По сусідах ходили. Трапилося то, що голова сільради сказав, що йдіть у лікарню. Ми не маємо ні землі, ні хати, ні меблів. Далі як нам бути? Наразі сім'я проживає у невеличкій хатині, ціна якої 30 тисяч доларів, яких, ясна річ, у постраждалих для купівлі не було. Власник будинку поставився до суйчаків з розумінням, дав можливість їм заселитися за мінімальний грошовий внесок. До 20 ж грудня потрібно розрахуватися повністю, однак ця сума для сім'ї непідйомна. Чоловік ріс сиротою, залишився, тримав худобу, ми продавали і так ми жили. Прийшлося розпродати, де як немає ні землі, ні хати, ні. Ми пенсіонери, чоловік пенсіонер 60 років, мені 55. Знаєте, ми не в змозі ніяк. Чоловік 2000 пенсій получає, а я 5 зарплати. Ну і прожити. Ми залишили без картоплі, без цибулі, без часника, без усього. Ми знесло 5 гектарів землі і велику хату 20 на 13. І два сараї великі, грядки, пивницю. Люди з церкви нам здавали, прості люди нам здавали. Все 5 місяців пройшло і ми так, без нічого. Наразі пані Людмила просить усіх небайдужих допомогти їй викупити цей будинок. Адже до розрахунку залишилися лічені дні. Ви можете підтримати сім'ю Сойчак у їхній біді. Реквізити бачите на своїх екранах.